Давньогрецька філософська культура та українські землі. Європейська філософська традиція зародилася в період осьового часу, тобто в VI-V століттях до нашої ери в стародавній Греції. Перші філософські школи з'явилися в Іонії, це західне узбережжя Малої Азії. Також вони з'являються, ці школи, у грецьких колоніях Південної Італії. При цьому забувається, що був ще один осередок зародження філософії – це грецькі колонії Північного Причорномор'я. Принаймні, є чимало свідчень античних авторів на користь такого факту. Проте він постійно випадає з поля зору більшості дослідників. Назвати це простим непорозумінням не можна. Тут простежується чітка тенденція. Свого часу на роль грецьких колоній Північного Причорномор'я на зв'язок давньогрецької та архаїчної українських культур звернув увагу Євген Маланюк. Наша боземля, писав він протягом довгих століть, належала до античного грецького кругу, до кругу античної культури Елади, родовища пізнішої культури і Риму, і Європейського Заходу. В цей факт варто вдумуватися частіше і глибше. Наша земля, отже, знаходиться в крузі великої в своїм універсалізмі неперевершеної властиво єдиної культури, до якої належав стародавній світ, із якої частини варіанту витворилася геть пізніша західна культура, вся західна цивілізація, сучасна і все те, що нині називаємо європейською культурою. До цього кругу, зазначав далі Маланюк, не належали тоді ані середня, ані західна Європа, ані сусідні нам від Заходу і тим більш від півночі народи. Ми були північною окраїною, північним сегментом цього культурного кругу. Факт приналежності землі нашої батьківщини до цього кругу, факт довговікового перебування наших пращурів нім від 8 століття до Різдва Христового, дав, мусить дати величезні наслідки, які жили, живуть і житимуть в нас, в нашій підсвідомості, в нашому організмі, крові і жилах. Далі дослідник зауважує на існування численних грецьких міст-колоній у Північному Причорномор'ї, зазначаючи при цьому. В період античної грецької колонізації наша земля грала роль також постачальника збіжжя для тодішнього світу Елади, як в 19 столітті для Західної Європи. На думку цього автора, з колоніальних осередків при дельтах наших річок і на Чорноморському побережжі антична грецька цивілізація пішла водними шляхами на північ і як по жилах розходилася по цій землі. Є у Геродота зворушливе оповідання про двох гіперборейських дівчат, які в супроводі охорони несли вінки з пшениці аж на острів Делос, де був славнозвісний храм Деметрія, божества матері землі. Слушно Щербаківський добачає в їм аналогію до пізніших святами обжинок або Спаса, коли то святять плоди землі. Цей епізод, а він не міг бути вигаданий, свідчить про два важливі факти. Культура на нашій землі і у її мешканців була хліборобська, осіла і традиційна. Зв'язок з античним світом Елади був безсумнівний і тим більш глибоким, що йшов також по лінії релігійній, отже найінтимніший і найістотніший. Тим більш, що такі прощі до грецьких святинь, як свідчить Геродот, не були випадкові. До цих міркувань варто додати, що Геродот, описуючи землі, які лежали на межі елінського світу, звертав увагу лише на три регіони – Месопотамію, сусідню з нею Персію, Єгипет і нинішню Україну. Така вибірковість багато про що говорить. Саме ці землі та їхня культура виявилися найближчими стародавнім грекам. До речі, Західна і Центральна Європа опинилися поза увагою батька історії. Наведені міркування Маланюка не позбавлені сенсу, до них слід дослухатися. Адже, по-перше, Маланюк спирався на реальні історичні факти та свідчення. А по-друге, не треба відкидати інтуїцію поета, яка іноді може підказати більше, ніж холодний розум науковця. Варто погодитися з твердженням цього автора, що над фактом приналежності наших земель до кола античної цивілізації слід частіше і глибше вдумуватися. З одного боку, ця цивілізація принесла на давні українські землі цінності,
які більшою чи меншою мірою були прийняті автохтонними народами, в тому числі і нашими далекими пращурами. З іншого боку, давні греки, контактуючи з жителями Північного Причорномор'я, дещо запозичували у варварів. Сучасні археологічні дослідження показують, що між Грецією, Південною Італією, а також теперішніми українськими землями в прадавні часи існували постійні контакти. Україна була частиною території, де формувалася індоєвропейська спільнота і звідки індоєвропейці почали своє розселення. Археологічні, антропологічні, лінгвістичні і писемні дані свідчать про те, що як мінімум 8 міграційних потоків індоєвропейських народів прокотилися з Північного Причорномор'я та Нижнього Подунав'я Балканським півостровом і Анатолією в період енеоліту та в епоху бронзи, тобто кінець 5-го, друге тисячоліття до нашої ери. Близько 3000 року до нашої ери індоєвропейські племена перейшли Босфор і Дарданели, заснувавши на Малоазійському узбережжі Трою, яка контролювала міграційні торгові шляхи між Балканами та Анатолією. Орієнтовно через 800 років на території Греції з'явилася перша індоєвропейська догрецька людність – легендарні пелазги. Тоді тут відбувся різкий перелом у культурі. З'являється бронза, ліпна, чорна, лощина кераміка, яка дещо нагадує посуд нижніх шарів Трої. У 2000-1900 роках до нашої ери в Анатолію прийшли індоєвропейські племена, які були носіями іонійського діалекту. А в середині другого тисячоліття до нашої ери греки-ахейці завоювали розвинуте Мінойське царство на острові Кріт, створене не індоєвропейською людністю. Тоді ж досягнення Мінойської цивілізації поширилися на всю Грецію. Близько 1200 року спостерігалася ще одна навала індоєвропейських племен, котрі в писемних джерелах фігурують як народи моря. Прийшовши з Подунав'я і Північного Причорномор'я, вони проникли в Грецію, Малу Азію, Палестину, на острови Середземного моря, Корсику та Сицилію. Грецію завоювали дорійці, витіснивши ахейців і зруйнувавши їхню крито-мікенську цивілізацію. Уникнути навали вдалося лише іонійським містам Малої Азії та Аттіці. У цих регіонах, де зберігалися набутки крито-мікенської культури, найбільш інтенсивно й розвинулася філософська думка. У пам'яті стародавніх греків збереглися міфи, які пов'язувалися з теперішніми українськими землями. Частина їх має відношення до бога Аполлона. До речі, цей бог вважався покровителем Трої. Також його культ мав велике поширення в Північному Причорномор'ї. Відповідно легендам, Аполлон кожних 19 років на колісниці, запряженій лебедями, відправляється в країну гіпербореїв, яка знаходиться десь на сучасних українських землях. Це ідеальна країна. Гіпербореї є народом, якого люблять боги і який є близьким до них. Як і Аполлон, гіпербореї художньо обдаровані. Блаженне життя в них супроводжується піснями, танцями, музикою і бенкетами. Вічні веселощі і благочестиві молитви характерні для них, цих слуг та жерців Аполлона. Навіть смерть приходить до гіпербореїв як порятунок від пересичення життя. І вони, випробувавши всі насолоди, кидаються в море. Низка легенд пов'язана з принесенням гіпербореями першого урожаю на священний острів Делос, де ніби народився Аполлон і де знаходиться його основне святилище. На ці легенди звертав увагу Маланюк. Після того, як дівчата, послані з дарами, не повернулися з Делоса, оселилися там чи зазнали насильства, гіпербореї стали залишати дари на кордоні сусідньої країни, звідки їх поступово переносили інші народи аж до самого Делоса. У цих легендах, зрозуміло, в плані міфологічному йдеться про зв'язки між греками та гіпербореями, жителями українських земель. У деяких легендах гіпербореями називаються мудреці Абаріс та Арістей,
які вважалися служителями Аполлона. Вони ніби володіли давніми символами цього бога – стрілою, вороном і лавром з їхньою чудодійною силою. А також навчали людей музиці, філософії, мистецтву, створення поем тощо. Зустрічаються розповіді, що Абаріс та Арістей навчалися в греків. Перший ніби був учнем Піфагора, який посвятив його в сакральні науки і пояснив свої твори, тобто долучив до учнів. Абарісу ніби належала поема про подорож Аполлона до Гіпербореї, а також інші поетичні твори. Про нього згадували також античні автори, як Геродот, Піндар, Порфирій, Ямфліх. Щодо Арістея, то його вважали поетом, який жив у 8-7 століттях до нашої ери. Він спеціально присвятив свою арімастейську поему опису території Північного Причорномор'я. На жаль, згаданий твір повністю не дійшов до нас, збереглися лише його фрагменти. Ставлення до відомостей, які подавав Арістей, не було однозначним. Геродот використовував цей твір як інформаційне джерело. У своїй історії писав наступне. Арістей, син Каістробія, проконесець, в своєму епічному творі розповідає, що він, натхнений Фебом, прибув до Іседонів, а за Іседонами живуть одноокі люди Арімаспи, а ще далі за ними є грифи, які охороняють золото. А там далі, біля моря, живуть гіпербореї. Всі вони, крім гіпербореї, починаючи від арімастів, постійно нападають на своїх сусідів. Далі Геродот пише про Арістея, про чудеса, які розповідали про нього. Ці чудеса були пов'язані із переселенням душ, що при бажанні можна трактувати як відгомін піфагорейських поглядів. Також Геродот веде мову про поїздку Арістея до Південної Італії, де він виступав як адепт культу Аполлона, утверджуючи цей культ в південно-італійському місті Метапонті. У цьому місті дійсно поклонялися Аполлону. Це підтверджує нумізматичний матеріал – зображення бога з лавровим деревом або вінком на монетах цього міста. Правда, Геродот не схильний так вже довіряти Арістею. Повідомляє, що цей поет не ходив далі від Іседонів, але про те, що там далі, він розповідає з чуток, додаючи, що там живуть Іседони. Деякі інші античні автори більш скептично ставилися до Арістея. Відомий географ античності Страбон називав його брехуном. Та все ж за розповідями про Арістея, наскільки б легендарними вони не були, стояли певні реалії. Принаймні, вони засвідчили про існування контактів у трикутнику Антична Греція, Північне Причорномор'я, Південна Італія. Ці контакти мали культурний характер, відбувався обмін релігійними і філософськими ідеями. У контексті вищесказаного закономірним видається те, що греки на зорі своєї цивілізації почали створювати в Північному Причорномор'ї міста-держави. Це для них ніби було повернення на батьківщину. У заселенні грецькими колоністами цих земель простежується три етапи. Перший припадає приблизно на середину 7 століття до нашої ери. Тоді засновується поселення Борисвен на сучасному острові Березань поблизу Очакова Миколаївської області та Істрія в Подунав'ї. Другий етап – це перша половина та середина 6 століття до нашої ери, коли Борисвен освоює територію по берегах Березанського та Бекшуйського лиманів. Тут виникають численні землеробські поселення. На березі Дніпробузького лиману, поблизу сучасного селища Парутине Очаківського району Миколаївської області, борисвеніти заснували Ольвію. На Боспорі Кемерійському, Керченській і Таманській півострови засновуються Пантікапей, зараз місто Керч, Гермонаса, нині місто Тамань, Феодосія тощо. Третій етап припадає на другу половину 6-го, початок 5-го століття до нашої ери. Тоді грецькими переселенцями в Північному Причорномор'ї були закладені колонії Ніконій, сучасне село Локсолане Одеської області, можливо, Офіуса і Тіра, нинішнє місто Білгород-Дністровський, поселення на узбережжі Дністровського та Бузького лиманів. Останні чверті 6-го століття до нашої ери на західному узбережжі Криму засновується
Келкі-Нікіда, сучасне місто Євпаторія, і, можливо, невелике поселення на місці майбутнього Херсонеса Таврійського, неподалік нинішнього міста Севастополь. На Боспорі Кемерійською, кому виникли міста Фанагорія, станиця Сінна на Таманському півострові, неподалік від Пантікапея, Тірітака, Німфей, Мілкені, Полмфій та інші. Переважно засновниками названих міст колонії були вихідці з Іонії, регіону, де, як зазначалося, вперше у Греції зародилися філософські вчення. Не іонійським був лише Херсонес. Упродовж майже тисячоліття існування заснованих у Північному Причорномор'ї міст, тут періодично відбувалася внутрішня колонізація, спрямована на розширення сільських околиць. І лише в деяких випадках засновувалися нові міста держави. Головними районами античної цивілізації в Північному Причорномор'ї стали Ольвія, з оточуючи її численними дрібними поселеннями, група міст на берегах Керченської протоки, які з часом об'єдналися у Боспорське царство, а також Херсонес із приналежними йому землями Південно-Західного та Західного Криму. Давньогрецькі міста цього регіону підтримували жваві економічні, політичні і культурні зв'язки з материнською Грецією. Античні діячі культури виявляли чималий інтерес до цих земель. Повідомлення про північно-причорноморські території знаходимо в давньогрецьких описах, складених під час морських подорожей. Одним із найдавніших таких повідомлень є оповідь мореплавця Скіла Каріанського, це 6 століття до нашої ери, і опис землі Гекатея Мілецького, близько 546-480 років до нашої ери. Завдяки їм відома точна дата заснування у 647-646 роках до нашої ери найпершої у Північному Причорномор'ї колонії Борисфена. Як зазначалося, велику увагу в землях Північного Причорномор'я приділяв Геродот у своїй історії. Четверта книга цієї грандіозної праці в основному присвячена розповідям про скіфів, кочівників Північного Причорномор'я. Геродот міг побувати на цих землях. Правда, достовірних відомостей про це не маємо. І все ж не викликає сумнівів і в те, що він був непогано поінформований про події в цьому регіоні. Згадки про Північне Причорномор'я зустрічаємо також в історії рослин Феофраста, який жив в 374-284 роках до нашої ери. Робота Харистея, роки життя 384-322 роки до нашої ери. Діодора Сицилійського, який жив близько 90-21 років до нашої ери. Географії Страбона, який жив у 1 столітті до нашої ери. Географічному порадникові Клавдія Птолемея, який жив близько 90-160 років нашої ери, та інших творах античних авторів. Північно-причорноморська проблематика знайшла висвітлення в промовах знаменитого давньогрецького оратора Демосфена. Роки життя Демосфена 384-322 роки до нашої ери. Зокрема, він звертав увагу на зв'язки між Афінами та Боспорською державою. Можливо, його інтерес до Північного Причорномор'я мав і генетичну основу. Існує версія, ніби по лінії матері в Демосфена були скіфські корені. Також скіфом іменував його оратор Дінарх. Джерелом, в якому розглядаються деякі аспекти культури північно-причорноморських міст, є борисфенітська промова філософа кініка Діона Хризостома, написана наприкінці 1 століття нашої ери. Північне Причорномор'я та його жителі зображені і в творах античних драматургів. Наприклад, скіфи є персонажами комедії Аристофана «Лісістрата».
Аристофан жив близько 445-385 років до нашої ери. У трагедії Схіла, який жив у 525-456 роках до нашої ери, Прометей закутий, головного героя Прометея приковують до скелі в пустельній Скіфії, а не на Кавказі, як вважає дехто. Місцем дії трагедії Еврипіда, Еврипід жив в 408-му, Еврипід жив близько 5-го століття до нашої ери. Так ось в його трагедії Іфігенія в Тавріді є згадки про, ну, місцем дії цієї трагедії є територія нинішнього Криму. В давньогрецьких містах-колоніях Північного Причорномор'я розвивалася писемність. Про це свідчать численні написи і графіті на кам'яних надгробках, віхтарях, посуді, свинцевих печатках. Найдавніші з них походять з 6-5 століття до нашої ери. Один з таких написів знайдений на стіні амфори. Це звіт ольвійського жреця про поїздку в понизя річки Болесвена, тобто Дніпра, у так звану Гілею. Він розповідає про відвідання сакральних місць і руйнування вівтарів деяких божеств, про рабів-утікачів, диких коней, вивезених звідти дерев тощо. Дійшов до нас із 5 століття до нашої ери лист Ахілодора, який дає уявлення про побут грецьких поселенців у Північному Причорномор'ї. Збереглися дані про навчання в містах-колоніях Північного Причорномор'я філософії. На користь цього говорять як деякі археологічні знахідки, так і писемні свідчення авторів. Так античний філософ Діон Хризостом писав, що його знайомий ольвополіт Калістрат захоплювався красномовством, тобто риторикою, а також філософією. А ще один ольвополіт Геросонт вивчав твори Платона. Мешканці Ольвії виявилися готовими до сприйняття філософських ідей, тому охоче слухали промови Діона Хризостома. При цьому треба зауважити, що Діон Хризостом прибув до Ольвії в кінці першого століття нашої ери, далеко не найкращі часи її розвитку. Близько 150 років перед тим Полі зазнав страшенного розорення від військ гетського ватажка Буребісте. З великими труднощами ольвополітам вдалося відновити місто, але воно вже ніколи не сягало такого високого ступеня розвитку, як це було в 4-3 століттях до нашої ери. Те, що в період Діона Хризостома в Ольвії вивчали філософію і знали Платона, дає підстави говорити про високий рівень філософської культури міста. Звісно, суворі умови життя, постійні напади варварських племен не давали можливості інтенсивно розвивати тут філософську думку. Давалася в знаки її віддаленість Полісся від головних культурних центрів античного світу. Проте, незважаючи на ці особливості, Ольвія була помітним осередком філософствування в античній Елладі. Це місто дало кількох примітних фігур для античної філософської думки. Ще одним культурним осередком Північного Причорномор'я, де розвивалася філософія, був Боспор, зокрема місто Пантікапей. Одна з пантікапейських епітафій, не пізніше 3 століття до нашої ери, розповідає про померлого Смікра, освічену та справедливу людину. Він викладав своє філософське вчення в публічних місцях і дав громадянам найкращий спосіб мислення. Існує думка, що з Боспору походив Діфіл, це кінець 4 століття до нашої ери, учень Ефанта, філософа Мегарської школи. Про Діфіла є фрагментарна згадка в історика античної філософії Діогена Лаерцького. Ймовірно, ці краї були батьківщиною філософа Сфера, відомого мислителя еліністичного періоду, який залишив після себе чимало творів. Культурним центром Північного Причорномор'я був і Херсонес. Він не належав до іонійських колоній, тому, можливо, філософія не розвивалася тут, як у деяких містах цього регіону. Проте в Херсонесі були репрезентовані інші сфери грецької культури.
Збереглася низка пам'яток політичної думки, що виникли в місті. Це присяга херсонесців, договір Херсонеса з понтійським царем Фарнаком I, декрет херсонесців на честь Діофанта та інші. Поширеним явищем у Північному Причорномор'ї стали шлюби між греками і варварами. Деякі видатні діячі давньогрецької культури були народжені в результаті подібних шлюбів. Наприклад, до них належав Анахарсіс. Елінки нерідко ставали дружинами скіфських правителів. Від такого шлюбу народився скіфський цар Скіл, який жив десь у 5 столітті до нашої ери. Цей цар був прихильником давньогрецької культури. Скіл всіляко сприяв елінізації своїх співвітчизників. За прикладом греків почав карбувати монету з написом «Скіл». Правда, елінофільська діяльність царя викликала занепокоєння і активний опір з боку скіфів. За свідченням Геродота, Скіл брав участь у містеріях вакхічного Діоніса. Це ніби обурило його підданих, і вони вбили свого царя. Хоча в Північному Причорномор'ї між античними греками і місцевими племенами виникли збройні конфлікти, а також різноманітні цивілізаційні непорозуміння, не можна заперечувати факту мирних контактів між ними, які супроводжувалися торгівлею і культурним обміном, встановленням родинних зв'язків. Це сприяло творенню в Північному Причорномор'ї синтетичних варварсько-елінських спільнот. Те, що такі процеси відбувалися, можна продемонструвати, наприклад, на прикладі давньогрецького поета Овідія, який жив у 43-му році до нашої ери, 18-му році нашої ери. У 8-му році нашої ери він був засланий у Північне Причорномор'я у місто Томе, зараз територія Румунії. У творах, написаних в цей період, поет з болем говорить, що йому після цивілізованого Риму доводиться жити на околиці імперії поряд з варварами, гетами і сарматами. Він змушений говорити варварськими мовами, приймати звичаї нецивілізованих сусідів. «Я навчився говорити по-гецьки і по-сарматськи», – заявляє Овідій. У посланні до Кара, написаного поетом незадовго до смерті, читаємо наступне. «І тобі не варто дивуватися, якщо будуть звадами мої вірші, які я майже гецький поет пишу. Ох, соромно й сказати, я на гецькій мові написав книжку, і варварські слова складені нашими розмірами. І я сподобався, поздоров мене, і став називатися поетом серед нелюдів гетів». Далі Овідій говорить, що згадана поема прославляє царя Тиберія. Певно, твір задумувався, як спроба пом'якшити серце імператора і добитися помилування. У кінці послання до Кара поет пише: «Коли я прочитав до кінця ці вірші, написані нерідною каменою, і мої пальці торкнулося останнього листа книги, всі закивали головами і стали потрясати повними стріл сагайдаками, і довго на гетських устах не змовкав гул». Цей уривок отримав неоднозначне трактування. Деякі дослідники не схильні були розуміти буквально слова Овідія, вважаючи, що він мав на увазі не гетську мову, а діалект, який існував у томах і в якому траплялися гетські сарматські слова. Інші ж навпаки розуміли Овідія буквально. Наразі важко сказати щось певне про гетські племена як етнос і про те, якою була їхня мова. Існує версія, ніби це були праслав'янські чи навіть праукраїнські племена. Галицький дослідник 19 століття Омельян Партицький доводив спорідненість давніх гетів із теперішніми українцями. Ще раніше подібної версії дотримувався польський хроніст 16 століття Матвій Стройковський, який твердить: «Овідій писав також слов'янською або руською мовою, яку добре вивчив через її принадність». Приблизно те саме зазначав Малетій Смотрицький у своїй граматиці слов'янської мови. А Іван Франко навіть дійшов висновку. Мовляв, у нас є право називати Овідія першим поетом, що написав вірші мовою близькою до давньої, теперішньої української. Звісно, ця гіпотеза потребує солідного обґрунтування. Однак приклад Овідія засвідчує можливість існування інтенсивних культурних контактів між цивілізованим греко-римським та варварськими світами. Ці контакти могли стосуватися і філософської сфери.
Усе вище наведене дозволяє твердити, що в Північному Причорномор'ї склалися умови для розвитку філософської думки в античні часи. Тут виникли міста, колонії, які підтримували зв'язки, в тому числі і культурні, з іонійськими та південно-італійськими грецькими містами, які бажалися колицькою античної філософії. Високий рівень культури і освіти в містах цього регіону – Ольвії, Пантікапеї, Херсонесі – створювали сприятливі умови для розвитку філософської думки. Населення Північного Причорномор'я було обізнане з поглядами представників ранніх шкіл античної філософії, зокрема піфагорейців. Але особливо цінувалося тут вчення Платона. Поширювалися в цьому регіоні еліністичні філософські течії.